капуста сторідор, він чимось подібний до лексикона, універсальний гібрид для довготривалого зберігання, форма головки товарна, 3,5 кілограма в середньому, гібрид можна, кажу, фішка його полягає в тому, що для довготривалого зберігання. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет Насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.